Навала фальшивомонетників. Підробні гроші вже навіть продають, причому за спеціальним курсом. Ну а сама схема продажу валютної липи нагадує наркопавутиння. Хто покриває злочинців і як відрізнити липові гроші від справжніх? Олена Зоріна дізнавалася. Намальовані чи надруковані? Деньги все решают, деньги все решают, деньги все решают, мои деньги все решают. Їх не відрізняють продавці на ринках, касири у магазинах та обмінниках. А іноді навіть платіжні термінали сприймають фальшивки за справжні. В першу чергу підроблюють банкноти по гривні високого номіналу. Це 200 та 500. Як в обмінниках, підробки навіть мають свій липовий курс. Ціна залежить від якості. За 100 гривень фальшивих дають уже десь порядка 30-40 гривень нормально. Бізнес, про який правоохоронці бажають гучно не говорити, процвітає в інтернеті. В феврале ми заблокували 3 канали, через які осуществлялась продажа так званих фальшивих гривень. Звичайні оголошення і спеціальні інтернет-канали в месенджерах – національна та іноземна валюта. Обсяги і якість – за бажанням клієнта. Розрахунок через електронні гаманці або криптовалютою. Відправлення в будь-який куточок країни. Замовити фальшиві гроші так само просто, як і піцу через інтернет. Схема подібна до розповсюдження наркотиків. Організатори, виробники, збувачі, кур'єри і, звісно, покупці. Усі ці люди зазвичай не знають одне одного. Упіймати на гарячому їх практично неможливо, адже збувають фальшивки через от такі схованки. Ці схеми нагадують павутиння десятки позаштатних робітників і ще ті, кого, так би мовити, використовують всліпу. Ділки дуже кмітливі. По нашій інформації, ця гривня производиться в Китаї і сюди попадає з почтою. А далі вже розпространюється по средствам закладу. У Китаї чи в іншій країні або ж в Україні на непідконтрольній території вирахувати фальшивомонетників складно. Частіше можна хіба що зрозуміти почерк одного і того ж зломайстра. Вони обирають там Михайло Грушевський і роблять надпись Михайло Підробка. Або Іван Франко, вони Іван Фреза. Ну і є таке, що пишуть там з 8 марта. Це експертний центр МВС, де якраз і аналізують валютну липу. Нові надходження на перевірку кілька разів на місяць. Василь Пелюшок аналізує фальшиві гроші понад 10 років. Каже, відрізнити їх від справжніх вже може на око. Головне – бути уважним. Намагається навчити цьому і мене. Настоящий чи ні? Це настоящий. Але що тут не так? Папір. Ні. Здесь идет Линкольн, он изображен на 5-долларовой банкноте, а здесь у нас 50. То есть вот эти части, 50 и 50 долларов, это доклеенные элементы. Фальшивомонетники, розповідає, хороші економісти. Якість залежить від того, для чого саме підробка. Некоторі дійсно беруть звичайну бумагу і її використовують. Некоторі вже, які більш продвинуті, знаходять якусь спеціальну бумагу. У кожної фальшивої купюри своя собівартість. Підбирають матеріали, там, бумагу, краски і так далі, для того, щоб максимально приблизити цю банкноту вже к подлинну. Якщо він хоче збити її, допустим, там в магазині, він наносить там спеціальні вже спеціальними красками якісь зображення, які смотрять, звертають увагу касіри. Якщо це там на ринку, то це зовсім інші елементи защити вже там імітуються. Найбільше і експерти, і фальшивомонетники цінують так звані суперпідробки. Ось одна з таких. Це зготовлено, во-первых, при помощі поліграфічних способів печаті, снабжена спеціальними елементами защити. Тобто ультрафіолетова защита, там інфракрасна защита в цій банкноті, водяні знаки є, голограми є. І тут несправжність можна знайти лише завдяки спеціальному обладнанню. Фальшивку може видати одна маленька деталь. Бумага сама не люмінесцирує, але люмінесцирує елементи защити. Водяной знак не должен світитися. Але так якісно підробляють здебільшого іноземну валюту, а не гривню. Це підтверджують і в Національному банку. На 1 мільйон справжніх банкнот в обігу припадає менше 3 фальшивих банкнот. На 1 мільйон справжніх банкнот євро припадало 23 приблизно
фальшивих банкнот. Чому упіймати за руку організаторів такого бізнесу вкрай складно? Бо мало хто хоче розплутувати таке павутиння. Ну, із практики касір старається все-таки не зв'язуватися. Якщо у нього з'являється вдруг, допустим, сумнення в подлинності цієї купюри, він дає її назад, і фальшивомонетчик йде в наступний обмінник. Мішок грошей торгової виручки, і серед них ми виявили якусь там 1000 або 2000 гривень фальшивих грошей. То як я юридичній особі можу щось сказати, де вона їх взяла, якщо вона торгувала там з якогось супермаркету? Хто може кришувати такий вид заробітку? Виявляється, все залежить від того, для чого купюра. От, приміром, історія з гривневими суперфальшивками. Скоріше всього, люди, ті, які причастні к изготовлению этих терминалов, грубо говоря, да, они знают, на что реагирует терминал, и, соответственно, они вносят определенные какие-то метки на банкноты. Але це лише здогадки експертів. Чи можна українцям убезпечитися від підробок? Знавці грошового ринку відповідають так і радять звертати увагу насамперед на комірець. Він має бути шершавий. Второе – это 200 гривень. Они шершавые. То есть бумага плотная, это не ксерокс. Что касается 500-гривневой купюры, то же самое. И если мы говорим о дневном времени суток, то мы видим уже изображение и защитная полоса. Утім, 100% гарантії від того, що до ваших рук не потрапить фальшива купюра, не дасть ніхто. Олена Зоріна, Світлана Шекера, Оксана Сергієнко, Сергій Килимник, Василь Миновщиков та Володимир Дєдов. Подробиці тижня – телеканал «Інтер».